Друзі, ну, якось так стається, свято наповнюється, тут підходять люди, розказують різні історії. У нас ще одне свято сьогодні. Нашого колеги файного день народження. Сашки Васюка. Санюк, Васюк, Олександр, підійдіть, будь ласка, сюди до нас. Можна до мене просто підійти, тому що я його щось не бачу, але мені кажуть, він десь є. Олександр Васюк. Санька. Сашка, слухай, а, друзі, Олександрові сьогодні день народження 25 років, будемо так говорити. Але чоловік роздумав, що ну, я приїду, знаєш, приїду і все, чоловік думає, ми нічого з того не зробимо, так? Нема такого, чоловіче. Що я хочу тобі побажати? Знаючи тебе, ти є професіонал своєї справи. То, що ти робиш для хортингу, ти, ну, я більше таких людей, одиниці, можна на пальцях перерахувати. Я хочу тебе привітати, побажати тобі міцного здоров'я, щастя тобі, успіхів. Якщо буде весілля, заклич, я тобі відтамадую, ну, там домовимося. Але я би хотів передати слово твоїм друзям, які хочуть дещо тобі сказати. Будь ласка. Доброго дня усім. Гості сьогоднішнього фестивалю. Хочу від імені всієї Київської обласної федерації хортингу привітати Олександра Павловича з днем народження, побажати йому найщирішого такого бажання, яке у нього є. Хай воно виповниться дуже-дуже скоро, а я буду допомагати. Ми тебе любимо. Сурен не роби, то на людях, я тебе прошу. Добрий день всім. Я голова батьківського комітету клубу «Колізей», тренер. Сьогодні наш тренер святкує своє день народження. І від імені, від величезної вдячності, за величезну віддачу, за наших дітей, за все, що він робить кожен день, не втомлюючись, не зважаючи на все, що відбувається навколо. Хортинг – це сила, і разом ми сила. І ми хочемо презентувати невеличкий ексклюзивний подарунок сьогодні від батьків. Це для вас. Будь ласка, носіть на задоволення і всього самого найкращого. Я бачу, що це ексклюзивний подарунок. Друзі, якщо ніхто не бачить, це такий кулончик. Сашка, покажи всім. Я теж такий хочу, в принципі. Це, ну, знак нашого виду спорту, хортингу. І, Сашка, ну, тобі дуже сильно повезло. Ми ще раз вивітаємо. Скажу тобі так, біжи по пляцу. Знаєш такий пляцок? То є супер чизкейк. Все, йди. Друзі, ну, ми вітаємо Олександра. Ще раз йому оплески. 25 років чоловіку. Дивіться, яка повага і як люди про нього говорять.